Візовий центр. Сюди звертаються ті, хто хоче подати документи на візу без черг і зайвих клопотів. Тут все зроблять замість вас. Щоправда, коштує це 400 гривень. Пані Оксана не пошкодувала грошей на комфорт. Аби потрапити у візовий центр, жінка мала лише зареєструватись на сайті. Та це виявилось непросто. Кожного дня, коли я заходила на сайт візового центру, мені кожного разу говорили, що, на жаль, сьогодні немає вільних місць. На завтра також не було. Ми дійшло до того, що ми вже ставали вночі, ставили будильник в 4-й ранку. Та нічні вилазки в інтернет не допомогли, як і дзвінки за номером, що вказаний на сайті. І кожного разу або було зайнято, або дзвінок обривався. Та на допомогу прийшов син. Хлопець знайшов правильних знайомих. Я зателефонував до друга, який просто знав, до кого подзвонити, і він сказав, що це буде коштувати 100 гривень. Я подзвонив, дав гроші, мені прислали запрошення. В інтернеті можна знайти безліч телефонів так званих посередників. Вони пропонують зареєструвати вас за гроші. Та як вони це роблять, якщо на сайті вільних дат не залишилось? Щоб це дізнатись, ідемо до них. На травень коштує 400 гривень, на червень 200. Це взагалі легально чи це нелегально, ця реєстрація? Ну, те, що я через вас це роблю, тобто це, ну... Це не має значення. Ви можете через нас, ви можете самі, ви можете через... Просто ви маєте доступ, та, якийсь до цієї реєстрації? Так, так, так. Що ж за доступ мають фірми? Питаємо вже без прихованої камери. Для всіх є кількість місць однакова. Тобто суть полягає в тому, що ми можемо цьому присвятити більше часу. Тобто ми маємо більше часу для того, щоб відвідати сайт, щоб зробити це. Кожна людина також може це зробити. Ми працюємо на сайті, ми працюємо по телефону. Тобто в нас немає спеціальної програми. Свої послуги вони називають консультаційними, а от біля візового центру те ж саме пропонують просто чоловіки. Десь тут стоять, тут підходять самі вони. Просто коли йде людина, вони перестрівають по дорозі і все. Чому ж підозрілим чоловікам і фірмам вдається зареєструватись на сайті візового центру, а простим людям ні, таємницю відкривають програмісти. Посередники, які пропонують реєстрацію, користуються спеціальними програмами – роботами. Робот – це спеціальна написана програма, тобто, яка автоматично заходить на цей сайт і заповняє, наприклад, поля чи здійснює якісь інші дії на цьому сайті. Програма бронює на сайті візового центру безліч дат, а посередники їх потім продають. Тож мало того, що за послуги візового центру треба платити 400, таку ж суму люди змушені платити за реєстрацію, хоч вона офіційно безкоштовна. Постійна проблема, що є люди, які якимось чином пробують, не знаю, проникнути, обійти певні, ну, чи прямо просто фальсифікувати певні документи. Тобто нам цей процес відомий, і ми неодноразово теж зверталися тут до обласної адміністрації, відповідно до управління Міністерства внутрішніх справ України. Ми були певні дії. Хоча, може, не в такому масштабі, як би це ще хотілося. Та дехто іншої думки. Не в міліцію треба звертатись, а до програмістів. Адже сайт візового центру ще й досі не має захисту від вірусних програм. Христина Шевченко, Юрій Герасимов, Андрій Поленьо, Олег Кухар. Головні новини Львова.